та об'єднаних територіальних громад з усієї України взяли участь у навчальному візиті до Івано-Франківська в рамках загальнонаціональної програми «Маршрути успіхів». Місто поділилося досвідом забезпечення доступності і відкритості надання адмінпослуг, а також використання сучасних інформаційних технологій. Дуже приємно, що вибрали саме Івано-Франківськ, саме в цьому напрямку, тому що справді ми маємо достатньо хороші показники і ми попадаємо в будь-яких опитуваннях сьогодні в трійку найвідкритіших і найдоступніших міст для громади доступу по інформації. Дводенний візит для працівників органів місцевого самоврядування організували Асоціація міст України та Івано-Франківська міська рада. Метою таких заходів є поширення позитивного досвіду міст у різних напрямках. Івано-Франківський ЦНАП надає більше 52 онлайн-послуг, більше 20 електронних сервісів обслуговують населення міста для пришвидшення, тобто для покращення доступності, якості надання адміністративних послуг. Франківчани власними силами розробили цілу мережу мобільних додатків, за допомогою яких можна контролювати роботу комунальних служб, отримувати адміністративні та соціальні послуги і навіть оплатити проїзд у міському транспорті. Дуже багато цікавого. Ми сподіваємося, як передати нашим колегам, так і отримати від них, тому що у нас передбачена все ж таки дискусія жива. Представники міськради зазначають, майбутнє надання адмінпослуг за сучасними інформаційними технологіями та максимальною відкритістю до громади.